Вітаю, друзяки! Що робите? Пропоную піти погратися разом з нами. Готові? Тоді поїхали! Хлопець не хоче гратися з динозавриком. Чого б це? А от дівчинка поїхала на хвилях розсікати. Хоч вони і штучні, та все одно можуть понести далеко. Та ви тільки подивіться, яку прикольну штуку малий знайшов. Летів шарик, летів, та й освіжив малого. Далі ще один сюжет про підкорювача хвиль. Давайте подивимося. Він так сподобався хвилям, що вони забрали його до себе. Далі рубрика про веселих тваринок. На все добре! Привіт-привіт! Тваринки вміють здивувати. Буває так, їдеш собі по справах на машині, тут бачиш таке. Excuse me, sir. Do you know how to get to the beach? Is it over there? Have a good night. А вам колись попадався песик за кермом? А наступний герой знає, як правильно треба хазяйку будити. Хотіла прикинутися сонною, песика так просто не надуриш. Цікаво, а чим в цей час котики займаються? Схоже, він обрав невдалий день для прогулянок. Та часом котик може перетворитися на щось дуже незвичайне. Ну як вам? Спробуйте зі своїм зробити так само. А ми рухаємось далі, адже на нас чекають спортсмени. Па-па! Фізкульт-привіз! Спортсмени вміють здивувати своїми здібностями. Та часом трапляються неймовірні випадки. Ви колись бачили таке? Я, наприклад, ні. Та на футболі теж буває весело. Подивіться, що хлопець вміє. Такого воротаря важко застати зненацька. Та щоб стати майстрами, треба багато над собою працювати. Наприклад, ось так. Цей хлопець точно отримає задоволення від тренувань. Та на тренажерах теж весело. Наступна дівчинка про це знає. Головне – увімкнути гарну музику, і будь-яке тренування прийде легко. Та не поспішайте перемикатися. Далі ще одна весела рубрика. Вітаю вас, друзі! Кожного розваги свої. Буває так, що до вас в гості може клоун завітати. Оце радість так радість! Сама! Сама! І чого вона перелякалася? Він же й розважити хотів.
Та якщо у когось свято, обов'язково візьміть тортик та завітайте в гості. Упс, а тортик та сюрпризом виявився. Та шарики можуть також добре розважити, особливо, якщо це якийсь челендж. Напевно, хлопець тренується, щоб в цирку виступати. А ось яке випробування влаштували собі подруги. Разом і падати веселіше. Наразі це все. Були раді вас бачити. До наступної зустрічі. Хай щастить!